Злочин, якому поки що немає пояснення. ФБР та поліція ведуть масштабне розслідування вчорашнього гучного інциденту у США. Там чоловік несподівано відкрив вогонь у центрі американської столиці Вашингтон Нев'яр, де розташований, зокрема, штаб ВМС Сполучених Штатів. На місці події працює наш власкор у США Дмитро Онопченко. Від нього дізнаємося всі деталі. 12 людей загинули, ще 14 із пораненнями у шпиталях. І ці цифри не остаточні. Таким є наслідок злочину, причина якого слідчі і досі зрозуміти не можуть. Безжальний та безглуздий розстріл серед білого дня та у приміщенні, яке суворо охороняється. Те, що відбувалося тут, у перші хвилини після того, як пролунали постріли, інакше ніж розгубленістю і не назвеш. Здавалося, після терактів 11 вересня, після нещодавніх вибухів у Бостоні, американські силові структури мають бути готові до всього. Втім, ніхто не очікував, що трагедія може статися просто у серці військово-морських сил у їхній штаб-квартирі. Злочинця вбили на місці. Згодом ФБР повідомили його ім'я – Арон Алексіс. Він колись служив у ВМФ, потім перейшов на роботу у комп'ютерну фірму і мав перепустку до будівлі, де й відкрив вогонь. Версій із два десятки, але ми поки що не можемо дати відповіді, чому. Чому він почав убивати? Як стався злочин, ФБР вже знає до дрібниць, адже отримало картинку із камер спостереження. Відкритим лишається тільки питання, як Алексіс проніс зброю. Дві рушниці та пістолет. Адже для того, аби потрапити всередину штабу ВМС, треба пройти кілька пропускних пунктів, обладнаних металошукачами. І все, що сталося, або ретельно продуманий план, або небачене нехлюйство військових, які просто прогледіли злочин. Цим шокований і президент. Наші військові, чоловіки та жінки розуміють небезпеку служби за кордоном. Але сьогодні вони зіткнулися з насильством у себе вдома. Цього просто неможливо було очікувати. На будинках у Вашингтоні сьогодні приспустили прапори, місто у траурі. А експерти кажуть, цей випадок показав всю слабкість американської правоохоронної системи. Адже стеження за всіма і всім і роздуті бюджети спецслужб ніяк не убезпечують від шокуючих трагедій, таких, як сталося зараз. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк. Новини. Американське бюро телеканалу «Інтер».